Спочатку вас допитають прокурори, потім захисники. Будь ласка, прокурор. Ігор Юрійович, перше питання. Поясніть, з якого часу та на яких посадах ви проходили військову службу Збройних Сил України? Службу в Збройних Силах України проходив з заснування Збройних Сил України. Мав честь бути разом з першим міністром оборони Костянтином Петровичем Морозовим по формуванню і створенню Збройних Сил України. Був учасником Комітету національної безпеки та оборони по напрацюванню законопроєктів щодо створення Збройних Сил України. В подальшому проходив службу на посадах начальника відділу бойового забезпечення, тоді ще головного штабу, пізніше начальника відділу оперативного забезпечення уже генерального штабу. Після проходження служби в генеральному штабі та закінчення академії був направлений на посаду командира бригади надводних кораблів міста Севастополь, де формували і створювали військово-морські сили. Після командира бригади надводних кораблів був призначений на посаду командира ескадри різнорідних сил військово-морських сил України. Після посади командира ескадри різнорідних сил був призначений на посаду заступника начальника генерального штабу з євроінтеграції, і після цієї посади був призначений на посаду командувача військово-морських сил Збройних сил України з 2006 по 2010 роки. Дякую. Зважаючи на той факт, що ви доволі тривало час проходили службу військову у військово-морських силах України, в тому числі були командувачем військово-морських сил України, поясніть, будь ласка, які були взаємовідносини між військово-морськими силами та Чорноморським флотом Російської Федерації до подій лютого березня 2014 року, у тому числі за часи вашого командування? Яку роль у цьому відігравало військово-політичне керівництво України та які розпорядження ставилися у зв'язку з цим? Відносини між командуванням військово-морських сил та командуванням Чорноморського флоту необхідно поділити на кілька етапів. Тому я не буду зараз говорити про етапи перший, другий, третій, тому що це займе доволі достатньо часу, але скажу таку тезу, що вони завжди були в напруженій ситуації. І тому політичне керівництво в ті чи інші часи намагалося ці питання зменшити. Ми знаємо всю історію розподілу Чорноморського флоту, як воно проходило, які були засідання, яка була напруга між першими офіцерами, які створювали військово-морські сили, яке ставлення було до них командування Чорноморського флоту, коли офіцери, які приймали присягу українську на вірність українському народу, виганялися з військових частин. Я привів тоді до присяги, був 26 бойових кораблів, всі кораблі були розформовані, екіпажі були звільнені, а офіцери викинуті на вулицю. І тоді постало питання нагальне по створенню самих військово-морських сил. І зі створенням військово-морських сил всі офіцери, які присягнули на вірність українському народу, вони були тими першими офіцерами, які і почали формувати військово-морські сили. З призначення мене на посаду командуючого, скажу вам відверто, у деяких в політичному центрі були побоювання про те, що з призначенням мене на цю посаду зразу буде, як деякі казали, розпочнеться війна між Україною і Росією. Це, звичайно, робилося тільки для того, щоб як можна менше не дозволити призначень проукраїнських офіцерів на ті чи на інші посади. Але з призначенням мене на посаду стосунки у нас були нормальні, робочі. Тобто я і командуючий Чорноморським флотом, який по рангу був нижче, тому що рівень командуючого військово-морських сил – це головнокомандуючий військово-морського флоту Росії. Тому ми з командуючим Чорноморським флотом зустрічалися виключно на тільки тих заходах, які були влаштовані містом в тих чи інших нагод. 8 березня, День захисника, День перемоги і таке інше. Навчання, яке проводили військово-морські сили, тільки одного разу кораблі Чорноморського флоту в активних зусиллях прийняли були участь, хоча українська сторона завжди запрошувала, вони прийняли тільки один раз участь у цих навчаннях і більше участь у цих навчаннях не приймали. З приходом Януковича до влади в 2010 році
От я хотів у адвокатів запитатися, щоб вони запиталися у свого підзахисного, з яких причин, на якій основі і чому я без попередження, без нічого був звільнений з посади командуючого військово-морських сил. Бажання з ними служити мене також не було. Тому я упередив цю подію і подав рапорт про те, що я іду в запас з морально-етичних причин. І служити під керівництвом такого президента не буду. От такі були відносини. Дякую. Які заходи вживалися командуванням Збройних сил України, у тому числі Верховним Головнокомандувачем та міністром оборони України, для підтримання належного рівня боєздатності, бойової готовності і забезпечення Військово-морських сил України та інших підрозділів Збройних сил України, дислокованих на території півострову Крим, до подій лютого-березня 2014 року? Історія розвитку становлення Збройних сил і Військово-морських сил особливо, знову ж має дуже, будемо говорити, таку і піднімаючу, і не піднімаючу ситуацію з того чи іншого значення від того, як і який уряд відносився до Збройних сил України і до військово-морських сил. Я маю на увазі, в першу чергу, це фінансування. Адже від фінансування, особливо для військово-морських сил, які починалися з нуля, в 90-му році ми почали будівництво Збройних сил з нуля, нічого не було. І тому також мало різні відносини. Но, так чи інше, кожен уряд намагався, розуміючи складну, тяжку фінансову ситуацію в державі, надавати необхідне фінансування, яке тільки забезпечувало утримання тих сил, які були у військово-морських силах. З 10-го року, з приходом до влади, колишньої влади, приходом президента Януковича, в першу чергу пішла кадрова зачистка. Починаючи з командуючого військово-морських сил, після мене зразу через місяць був звільнений мій заступник з військ берегової оборони, це, до речі, основна берегова компонента, генерал Островський, теж без попередження. За Островським пішли зміни командирів батальйонів, зміни командирів кораблів. Тобто проукраїнські офіцери, командири мінялися на більш лояльніші проросійських офіцерів. Що було найголовніше? Колишній міністр оборони Лебедєв, Соломатін, особливо Лебедєв і Соломатін, заявляли і почали безпідставно скорочувати Збройні Сили. Говорячи про те, що це є офіційно, і 180 тисяч скоротили до 160 тисяч, а виступаючи в 2012 році, Лебедєв сказав, що до кінця 2015 року наші Збройні Сили будуть нараховувати 60 тисяч. Такі Збройні Сили можна було зібрати на одному із стадіонів, які зараз сучасно побудовані. Друге питання – це було безпідставно порушена система управління, коли не створена система нового управління, знищувалась та, яка існувала. Безпідставно було розформовані всі військові комісаріати. І тому на початку лютого всі прекрасно пам'ятають, коли добровольці хотіли піти і віддати життя і честь за Україну, не могли, тому що не було кому приймати у військових комісаріатах. І нам подальшому прийшлося на протязі півтора-двох тижнів відновити роботу цих військових комісаріатів, призвавши приблизно десь близько 10 тисяч офіцерів. Безпідставно було тоді під гарним модним словом компактна контрактна армія розпочати укомплектування контрактниками і в першу чергу з військово-морських сил. Тобто, коли до цього у військово-морських силах, які налічував певну кількість кораблів, і ці кораблі мали свої іменні назви, на цих кораблях служили призовники з тих міст, в яких місто назву носив цей корабль. Так от безпідставно, я це знаю вже, просто я постійно в штаб заходив в МС, постійно спілкувався з офіцерами, говорив, що так робити не можна, тому що, але в приказному порядку, просто під контролем, весною вони прийняли таке рішення,
А осінню вже ВМС доповідало про те, що жодного призовника немає, і військово-морські сили виключно 100% укомплектовані контрактниками тільки з Криму, тобто Севастополь, Сімферополь, мешканцями Криму. І я в цьому бачаю дуже серйозно, і воно пізніше вилилося в подальших подіях, те, що все це планувалося завчасно, планувалося з різних і напрямків, і з різних вагомих причин для того, щоб повністю ослабити центр протидії в Криму військово-морські сили. Поясніть, будь ласка, яке значення мало укомплектування військової компоненти в Криму саме контрактниками з місцевим населенням? Значення надзвичайно велике. Тому що якщо севастопольський хлопець служить в любій частині Севастополя, і ті події, коли вийшли місцеве населення, а за ними так звані козачки переодягнуті, а за тими козачками вийшли зелені чоловічики, то цей же хлопець в свого сусіда стріляти не буде. Тобто морально боєздатність на цьому рівні вже була занижена, тому що місцеве населення у місцевих своїх стріляти не будуть і чинити опір не будуть. І ми знаємо, що коли, на жаль, телебачення показувало, що от матроси на шлюпці залишили кораблі і таке інше. Це, звичайно, була дуже тяжка ситуація, бо не морякам треба було залишати кораблі, а залишали хто? Залишали ті контрактники, які служили в Криму, які жили в Криму, яких сім'ї в Криму, яких родичі і все остальне в Криму. Оце була дуже вагома причина. А які все ж таки підстави вашого звільнення з посади командування військово-морських сил та командувача військ берегової охорони? Знаєте, мені міністр оборони Єжик по телефону позвонив і єдине, що сказав. Два слова, ти не будеш командувачем. Я запитався, яка причина? Ну ти що, не розумієш? Бо це я вам дослідно. І як сказали деякі джерела, поступила команда з Москви убрати цього бандерівця. Тому що, звичайно, за час мого перебування на посаді командувача військово-морських сил, де було поставлено жорстке співвідношення в рамках закону, згідно як закону України для Чорноморського флоту, жодна машина не мала права вийти з пункту базування без дозволу оперативно-чергового військово-морських сил. Тому та угода, яка існувала між Росією і Україною щодо базування Чорноморського флоту і подальшому його перебазуванню в другі пункти базування Росії, вона виконувалася дуже жорстко. І мною виконувалася вона, і вимагав я від командування Чорноморського флоту виконувати чітко українські закони. Тому проукраїнська позиція і, що саме головне, вплив мій на командирів і на всі. Всі командири, для командирів був лозунг один. Україна понад усе. Все. Ваше звільнення вплинуло якимось чином на такі позиції щодо обов'язковості повідомлення виходу будь-якої наступної кількою взаємовідносини? Я вже не відслідковував, як відбувалося в подальшому виконання цих домовленостей, але можу сказати зразу, що в березні місяці, зразу ж після інаугурації, я був звільнений, усунутий від посади. Правда, як сказали, переведений в розпорядження міністра оборони, я відмовився йти в розпорядження міністра оборони і написав рапорт в запас. Так, через два місяці були підписані сумнозвісні харківські угоди. І тому харківські угоди, які, а особливо протоколи до цих угод, і дали підстави, що Чорноморський флот відчув себе господарем на цій землі кризи. Дякую за відповідь. Повідомте, будь ласка, яку посаду ви обіймали впродовж лютого-березня 2014 року? 27 березня на вечірньому засіданні Верховної Ради я був призначений виконуючим обов'язки міністра оборони України. З 27 лютого по 25 березня. Дякую, Вікторію. Що відомо з приводу подій, які відбувалися упродовж лютого-березня на території півострова Крим? Тут багато у нас йдуть розмов про те, що от тільки от тоді, от тільки в березні розпочалося так зване ніби захоплення. Захоплення Криму розпочалося давно. І Росія про відторгнення і повернення Криму до складу Російської Федерації робила і планувала з часу незалежності України.
Адже скільки і всі пам'ятають, і ті люди, які не зв'язані з, будемо говорити, силовими структурами, а тільки по одному телебаченню, скільки і що витворяв Лужко в Севастополі, скільки в Севастополі було створено проросійських партій, про все це доповідало кожен, і той же ж русський блок, і єдиний, і Бог, скільки знати цих партій було. Скільки доповідалося про те, що іде, будемо говорити, повний контроль, старання, намагання над різними ситуаціями, які відбуваються в Криму. Скільки віддавалось земель під будівництво будинків для російських офіцерів. Яка заробітна платня була у російських офіцерів, яка заробітна платня була у українських офіцерів. Тобто робились різні переваги в тому, щоб показати зверхність цього. Ну, а що стосується вже подій, особливо лютого, тобто Росія готувалася, і готувалася давно. Всі прекрасно знають, як протягувалося питання митного союзу. І коли побачили, що митний союз не пройшов, тоді наступив і варіант силового, бо питання, які і вже мали місце в Україні, якраз дали для того всі підстави використати це для того, щоб здійснити головне завдання – відторгнення і повернення Криму, а в подальшому і бліцкріг до річки Дніпра. І тому на початку діючі начальник Генерального штабу на той час, міністр оборони той же Лебедєв, вони отримали цю інформацію і мали цю інформацію про підготовку вже давно, тому що військові відслідковують, розвідка відслідкова доповідала про те, що йде так чи інше збільшення сил, перевантаження, завантаження, вивіз. Тому такі питання були відомі, але вони не бралися до уваги. І про те, що вже безпосередньо почали в масовій кількості перебазовувати і техніку на кораблях Чорноморського флоту з Новоросійська до Севастополя. Адже ж ніхто не знає, що підписано було в протоколах Харківських угод. І якщо раніше по домовленості, по тих протоколах, які існували до 2010 року, то тоді чисельність Чорноморського флоту не мала бути більшою, ніж 16 тисяч. І жодна зміна хоч на одного матроса без згоди Верховної Ради не могла відбутися. Після підписання Харківських угод мені невідомі ні Харківські угоди, мені невідомі ті протоколи. І не знаю, кому вони відомі і що в тих протоколах прописано. Але з деяких джерел інформації є, що в протоколах прописано збільшення, і Чорноморський флот може мати не 16, а до 20 тисяч. І така є інформація. Відповідає на дійсність чи ні, то вже треба перевірити тим експертам, які будуть допущені до цих Харківських угод і особливо до протокольної частини. Тому з перекиданням сил, як по повітрю, так по через кораблі в Севастополь, тоді вже було зрозуміло, що Росія готується до захоплення Криму. Про це, але ми тоді не були, як кажуть, при тих можливостях, які б могли на щось впливати. А в подальшому, то вже розказуєте, так? Так, так. А в подальшому, коли я вже був призначений на посаду міністра оборони, 21:30 я зайшов в кабінет міністра оборони, де були заступники, де був начальник, виконуючий обов'язки начальника Генерального штабу Воробйов. Заслухавши заступників, я їх відпустив, а Воробйова залишив і зразу запитався Воробйова, чому військово-морські сили не приведені в бойову готовність номер 1. На що отримав відповідь? Військово-морські сили зранку приводилися в бойову готовність, а пізніше відмінили. Хто відмінив? Діючий, чинний начальник Генерального штабу, який знаходився в Криму. І я хочу сказати, що на той час Ільїн, чинний міністр оборони з 20-го числа, Лебедєв, начальник Генерального штабу Ільїн, тобто все керівництво Міністерства оборони, знаходилось в Криму. А це якраз початок блокування і частин, і початок блокування кораблів і таке інше. З 23-го був призначений уповноважений від Верховної Ради за Міністерство оборони. І тільки аж 27-го з приходом мене я терміново, навіть не чекаючи команди, прийняв рішення на приведення
Збройних сил готовність повна. Де були ці керівники? І чому вони з 20-го числа не привели збройні сили і не приготували їх до тої чи іншої відсічі агресії? Тому, отримавши таку відповідь від начальника Генерального штабу, я зразу ж по телефону вийшов на зв'язок з Іліним і говорю: ви тимчасово усунуті від посади, вам негайно прибути в Київ. Відповідь: я в Київ не прибуду. Питань не було. Доповіли вже, що Ілін під гіпертонічним кризом нібито знаходиться в шпиталі. В шпиталь приїжджає все командування Чорноморського флоту, особі Вітко, особі колишнього командуючого Чорноморського флоту Федотенкова. І Ілін проводить консультації командування Чорноморського флоту по тих чи інших офіцерах і по тих чи інших діях. Це перше. Друге. Після призначення Іліна на посаду командуючого Чорноморським флотом, дружба між Чорноморським флотом і військово-морськими силами була піднята на 100%. Цю суботу зустрічається в штабі Чорноморського флоту, на другу суботу зустрічається в штабі військово-морських сил. Разом з Службою безпеки України і тими силовими структурами, які знаходилися там. Друге. Ілін тоді тричі схиляв до зради начальника військово-морської академії Гончаренка, щоб той перейшов на бік Росії. І це офіційно. Це було десь після 10-х чисел. Тричі – це колишні командувачі військово-морськими силами. Це начальник Генерального штабу Збройних сил України. І він прийшов до Гончаренка, все вже вирішено, поміняй прапор, перейди і все буде нормально. Це я відповідаю за ці слова. На що отримав гідну відсіч. І зараз цей патріотичний офіцер служить нормально і продовжує службу. Але така була подія. Із захопленням штабу військово-морських сил на територію штабу, це вже з 20-х числа, спільно і разом з командуючим Чорноморським флотом іде колишній начальник Генерального штабу, колишній командуючий військово-морськими силами Ілін і з іще Максимом. Це також уже факт. І тому говорити про те, що і як відбувалося в Криму, як деякому хочеться показати, що от Україна і щось хтось не зробив, звичайно, не відповідає дійсності. Після цього, коли я отримав відповідь від колишнього начальника Генерального штабу, даю команду Воробйову про негайне зібрання відповідних офіцерів по відповідному списку, в ніч підготувати навчання по приведенню всіх збройних сил, всіх, а вони не приводилися 20, всю історію України збройні сили ніколи не приводилися в бойову готовність. Привести всі збройні сили в бойову готовність. І це навчання на ранок я вже доповідав керівництву під назвою «Весняна злива». Після цього було вже оце РНБО і в подальшому ті події, які розвивалися. Дякую. Давайте повернемося дещо на початку цих подій. Щодо подій початку лютого, початку березня, які конкретні факти відомі вам захоплень, про які ви говорили, чи блокувань військових частин чи інших будівель у Криму? Якщо такі факти відомі, то ким вони здійснювалися, за яких обставин та з якою метою? Блокування будівель, блокування частин вже розпочалося ще десь спочатку з 20 лютого, і мені колишні офіцери дзвонили по телефону і доповідали, що і блокпости виставлені на в'їзді в Севастополі, і частини вже починають блокуватися цивільним населенням і кубанськими казаками. Тому такі вони надходили постійно по всій території Криму, від Севастополя до Феодосії. Ким вони здійснювалися, я не почув? Ну нібито цивільним населенням, фактично здійснювалися переодягнутими кубанськими казаками, які, до речі, теж і за часів незалежності дуже багато поводили себе вільно, влаштовуючи різні ті чи інші, будемо говорити, заходи. І зеленими чоловічками, які стояли вже за спинами цивільного населення. Ким саме були ці зелені чоловічки? Зелені чоловічки були
чистими представниками Російської Федерації і Збройних сил Російської Федерації. Чи були вони озброєні, на якої техніки? Вони були озброєні стрілецькою зброєю, звичайно, техніка БТР і автомобільна техніка. Про факти вторгнення на територію півострову Крим інших військових підрозділів вам щось відомо? Події, знову ж таки, 20-28. Ну, окрім російських, більше не відомо. Які конкретні факти вторгнення вам відомо? Ну, на початку вже, от коли був на посаді, то вже за даними розвідки до 6 тисяч військовослужбовців Російської Федерації Сил спеціальних операцій, а також повітряно-десантних військ були вже перекинуті до Криму і зайняли ті відповідні, будемо говорити, місця, на яких їх було визначено. Чи є такі дії військових підрозділів Російської Федерації порушенням як норм українського законодавства, так і міжнародного? Якщо вам відомо, назвіть, яких саме і чому? Згідно закону України про оборону, любий чужий військовослужбовець, який перетинає незаконно кордон, який блокує незаконно любу, не тільки військову, любу адміністративну частину, вже є агресії проти тієї держави. Тому факти того, що Росія повністю, скориставшись тою тяжкою ситуацією, яка була в державі, окупувала Крим з допомогою, як я вже доповідав, і так званих кубанських козаків, і привозного місцевого населення, і діючого, яке знаходилося на території Криму. Чи відомо вам щось про факти підбурювання до вчинення державної зради серед військовослужбовців Збройних сил України? Якщо, окрім Гончаренка, про якого ви вже сказали, чи відомі вам учасники даного підбурення, які обставини відомі, якщо є? Мені достеменно відомо про те, що я, ваша честь, доповів. Другі неперевірені факти я не знаю і не бачу. Тепер більш детально повернемося до вжитих вже вами заходів. Які першочергові заходи з моменту обіймання вами посади були вжиті для відсічі агресії? І подальший хід розвитку цих заходів, чи існували якісь перепони у їх реалізації? Розповідайте, будь ласка. Ваша честь, значить, перше, що було зроблено мною, це привів Збройні Сили України на найвищий ступінь бойова готовність, провів навчання, ну, звичайно, з дозволу політичного керівництва. Провів навчання на полігонах. Друге, перегрупував Збройні Сили України у відповідності з тим переміщенням і з тими угрупуваннями, які Російська Федерація розташовувала на кордонах України, починаючи від Чернігова і закінчуючи Мелітополем, плюс Крим. Третє, виступив на Верховній Раді, де прямо і чітко заявив те, і що себе представляє Збройні Сили на даний період часу, коли з 20 тисяч, які повинні були бути боєготовими, боєготовими було тільки 6 тисяч, і це за доповіддю начальника Генерального штабу Михайла Куцина, і це вже після того, як почалось приведення, і фактично було видно реальний стан. Після цього з Верховної Ради, з трибуни виступив за те, що був введений воєнний стан. Для чого? Тому, щоб Збройні Сили могли розпочати бойові дії, згідно Конституції, таке право має надати Верховний Головнокомандуючий. Після цього, зразу же, в перші дні видав наказ головному інспектору Міністерства оборони про те, щоб він провів розслідування щодо зниження боєготовності, боєздатності Збройних сил. Таке розслідування було проведено в 15-денний термін. І матеріали розслідування за моїм підписом, за грифом цілком таємно, були надані в Генеральну прокуратуру. І це розслідування іще також додатково показало той реальний стан, в якому тоді перебували наші Збройні Сили. Після цього вимагав, наполягав якнайшвидшому прийняттю Верховною Радою постанови про мобілізацію. Тоді виступав за повну мобілізацію. Через півтора тижня було прийнято рішення про часткову мобілізацію. Чому це потрібно було? Та тому, що коли ми почали приводити Збройні Сили, частини були розкомплектовані.
І для того, щоб все це укомплектовувати, було необхідно та кількість, яку і було тоді подано політичним керівництвом. Це перші, от, перші дні і перші кроки, які були прийняті мною, як виконуючим обов'язки міністром оборони. Скажу одне, що якщо б ми не підняли в найкоротший термін, адже за 2.5 тижні війська, які ніколи не приводилися, і були розгорнуті у зазначені райони, починаючи від Чернігова до Мелітополя, і плюс широкий лан з наміром подальших дій до Криму, то повірте мені, що та операція, яку задіювала і задумувала Російська Федерація по бліцкрігу, розраховуючи, що все вже тут розвалене, нічого немає, то 8 березня лінія так званих нинішніх Лугансько-Донецьких була б вже по лінії Дніпра. Щодо ваших наказів про приведення військово-морських сил у повну бойову готовність, друга частина питання полягала в тому, чи існували якісь перепони у виконанні цих рішень, чи саботувались подібні рішення, якщо так, то крім за яких обставин? Згідно Конституції, згідно Закону про оборону і згідно положення про Міністерство оборони і положення про Генеральний штаб, безпосереднє керівництво військами здійснює головнокомандувач, тобто начальник Генерального штабу. Тому, коли приводилися всі збройні сили, це все було діяльність начальника Генерального штабу безпосередньо, який відповідав за це приведення, тому і військово-морські сили також було віддані їм ті ж самі накази, як і по всіх збройних силах. Це перше. Тому ніяких тоді перепон не могло бути. Вони починали, але як вони приводилися, це вже питання вже. Чи відомі вам факти відміни наказів на території Криму з боку колишнього командування військово-морських сил, наказів щодо приведення бойових кораблів у бойову готовність? Таких наказів, на жаль, було достатньо. Багато говорили, що ніхто не давав команди стріляти. 3 березня я дав наказ і дозвіл на відкриття вогню по тих, незалежно, чи він військовий, чи він цивільний, по тих особах, які будуть перетинати лінію військової частини. Але, на жаль, ці команди не виконувалися в силу різних причин. Друге, за дорученням Турчинова, тоді виконуючого обов'язки президента України, на початку, десь 3-4 березня, я особисто спілкувався з Шойгу, з міністром оборони Російської Федерації, де чітко йому сказав про те, щоб вони негайно, терміново відвели свої сили в пункти своїх дислокацій і не чинили блокування тих чи інших частин кораблів. Відповідь була зразу. Наших там нету, це все самооборона. На що я тоді сказав? Прямим текстом. Передайте вашому Путіну, дослівно, передайте вашому Путіну, якщо буде попытка проникнення російських військових на територію нашої частини, ми будемо відкривати вогонь на знищення. На цьому телефонна розмова відбувалася. Пізно вона закінчилася. Друга розмова Шойгу у мене була вже після того, як захопили штаб військово-морських сил, де я чітко йому сказав, на що відповідь була те ж саме. Тоді я сказав, шановний Шойгу, подивіться, будь ласка, телебачення, подивіться, де знаходиться ваш командуючий, який знаходиться в той час на території штабу військово-морських сил. Дякую. Зважаючи те, що в попередніх відповідях ви розповідали, що передумови агресії існували і до 20 лютого, і 20 лютого, чи відомо вам, які дії для запобігання агресії вживались Верховним головнокомандувачем на той час Януковичем, який є обвинуваченим, та підлеглими йому службовими особами Генерального штабу Збройних сил України? Ну, мені невідомо, але як військовий, якщо я ж тоді, як кажуть, був в запасі і ніякого відношення до діючих своїх структур не мав. Але ті, які були тоді при посадах, ті, які тоді мали під собою, як кажуть, всі силові структури, і які отримували інформацію про те, що щось планується, то тому вже приведення тих збройних сил давно повинно було бути відбутися, що в Крим вже повинні були бути перебазовані, а туди ті сили, які необхідні, а то деякі генерали Янукович розказують про те, що от у нас все було, тільки не хотіли виконати і не хотіли відправити. То нехай вони тоді розкажуть, яке військо вони передали, і по чій ініціативі проводилися всі ті скорочення і зниження боєготовності і боєздатності збройних сил. Коли на початок
розгортання Збройних сил 15 тисяч за пар взуття. Коли всі, і я це подав офіційно і вимагав від прем'єр-міністра відповідних коштів для того, щоб негайно забезпечити. Близько тільки 1,5 мільярда, це треба було на 28 березня. І тому ці особи, які тоді знаходилися при владі, вони і повинні були забезпечити безпеку, непорушність і недоторканність наших кордонів. Наступне питання. Чи відомо вам щось про будь-які звернення обвинуваченого Януковича до президента Російської Федерації про використання військ та звернення до його ж звернення до Ради Федерації Російської Федерації про підтримку звернення Аксьонова про необхідність використання військ у Криму? Про звернення колишнього президента до президента Російської Федерації, до Державної Думи. І звернення Аксьонова, все це мені відомо з джерел масової інформації. 1 числа з джерел масової інформації було повідомлення про те, що Аксьонов звернувся до Путіна за допомогою і наданням силової підтримки. І вже 3 приблизно числа було від Януковича по засобах масової інформації про те, що Янукович підписав такий лист, таке звернення до президента Російської Федерації, на основі якого Державна Дума нібито прийняла рішення і дала дозвіл на введення військ Російської Федерації на територію України. Зважаючи на ваш військовий досвід, яка мета подібних звернень? Мета одна. Влада, яка була до цього, вона вся була промосковською. Це влада, яка діяла тільки за вказівкою Москви, а тому і всі вони зараз знаходяться де? На території Росії. А мета складання самого звернення і появи його? А мета складання для того, щоб ввести світову громадськість, щоб ввести міжнародні організації, як кажуть, і в той же час надати можливість президенту Росії ввести війська на територію України. Дякую. За відповідь наступне питання. Що ви можете повідомити з приводу обставин проведення засідання Ради національної безпеки 28 лютого 2014 року? Які результати проведення зазначеного засідання? Які були ваші пропозиції щодо реагування на факти агресії у Криму? Та чому вони не були підтримані? На РНБО, яке відбулося 28 лютого, коли наступив час моєї доповіді, я чітко доповів ту ситуацію, обстановку, яка склалася не тільки в Криму, а яка вже склалася на кордонах України від Чернігова до Маріуполя, де російські збройні сили розгортали вже свої угруповання від 60 до 80 тисяч. Пряма дорога Чернігів-Київ для танкової бригади – це 4 години ходу до Києва. Це раз. Друге, я виступав і наполягав на негайному прийнятті рішення щодо приведення Збройних сил України в повну бойову готовність з розгортанням Збройних сил в зазначені райони. І головне, що було найголовніше, це південний напрямок в подальшому до Криму. Тому після цього, коли я закінчив доповідь, Тимошенко тоді виступила різко проти моєї доповіді, сказавши, розгортання Збройних сил України приведе до широкомасштабного наступу Російської Федерації в Україну. І треба думати не тільки про Крим, а треба думати про всю Україну. На що я відповів, шановна пані Тимошенко, для чого в Збройних силах, для чого в Україні існують Збройні сили? Уже йде захоплення української землі, української території, а Збройні сили знаходяться всі по своїх пунктах базування. І тому виконуючий обов'язки зупинив Тимошенко, підтримав мене, і в подальшому було прийнято рішення про, на жаль, не в повному об'ємі, як я вимагав, про приведення Збройних сил України в бойову готовність повна, но без виходу із військових частин. Але ситуація і розвиток подій був настільки швидкоплинний, що по часу, коли вони почали приводитись, вони зразу ж і пішли в райони, тому що вже не було другого шляху. Друге, що я наполягав, це на наданні мені дозволу про використання бойової авіації, а саме штурмової і бомбардувальної. Такого дозволу я не отримав. Дякую.
Так, напевно, останнє питання, зважаючи на ваші попередні відповіді, як ви можете охарактеризувати Іліна, який на той час обіймав посаду начальника Генерального штабу, Єлісєєва, який був командуючим військово-морських сил, і Шакуру, який був начальником штабу військово-морських сил? Чи відомо вам, які були обставини і підстави для їх усунення від обіймання зазначених посад, та яку роль відігравали ці особи під час подій, що відбувалися на той час у Криму? Ну, їх Іліна усунули. А ці, Ілін теж зрадив. А Єлісєєв і Шакура, а Шакура, до речі, був зразу призначений після 10-го року начальником штабу військово-морських сил. Був призначений тими людьми, які були зацікавлені в тому, щоб мати такого начальника штабу. І він дуже сильно багато приклався до зради, і він дуже сильно підмовляв і дуже сильно опрацьовував командирів частин, які, на жаль, пізніше зрадили і перейшли на бік Російської Федерації. Тому ці особи були не просто так призначені, а усунуті вони вже були тими ж росіянами. Вони ж до них пішли на службу, окрім Єлісєєва, який зараз проходить службу заступником командувача Балтійського флоту. Як ви їх можете охарактеризувати? Як охарактеризувати? Я вже говорю, що Шакура ніколи не мав ні професіонального, ні морального права обіймати посаду начальника штабу військово-морських сил і не мав того проходження, на яку би він мав право претендувати. Коли я був командувачем, Шакура тоді був начальником штабу логістики, і це була його послідня посада. Тому техніку треба було забрати. Тому треба було забрати тих українських генералів для того, щоб розчистити, розставити тих людей, які будуть на якийсь випадок можуть бути лояльними. Що вони відбулися? В момент початку агресії, які дії безпосередньо вчували ці особи для відсічі агресії? В момент 20-28 лютого безпосередньо початок агресії, чим саме займалися ці особи? Я посаду зайняв 28-го. З 28-го лютого? Так, з 27-го. А з 20-го які? Типу, я ж чому вже важачей говорю, що, вибачте, що необхідно було давно привезти, перекинути, зробити, а не розказувати пізніше, що ми мали план. У нас тут були пару батальйонів готових, які мали би бути там перекинуті. Та нічого не було, це було тільки слово. Чи виконувалися ними накази щодо виведення кораблів та приведення їх у бойову готовність? Кораблі? Єлісєєвим безпосередньо. Ні, вони вже... Коли я 27-го зайшов в кабінет і після того, коли Воробьов мені доповів, я вийшов на зв'язок з Єлісєєвим, який тоді виконував обов'язки начальника командувача, виконуючи обов'язки командувача військово-морських сил. І доповів, чому кораблі не приведені в готовність, чому кораблі не виведені в відповідь. А я вже четвертий день не на службі. А вам Воробйов не доповідав про те, що я четвертий день вже як написав рапорт про звільнення себе з посади і пішов на ВЛК. Тобто я тоді і зрозумів, чому і з'явився цей сумнозвісний Березовський. Начальника штабу військово-морських сил немає. Виконуючи обов'язки командувача військово-морських сил немає. Всі вони вже в російській стороні. І тоді я особисто позвонив Березовському по телефону, який знаходився в госпіталі. Мені тоді доповідали, що він при смерті лежить, що в нього дуже страшне запалення і що він взагалі в комі. Це вже такі доповіді йшли. Я особисто вийшов по мобільному на Березовського і сказав, а згідно кадрової політики і згідно перспективного плану, який існує в кожній частині, в кожному об'єднанні, з'єднанні і в видах Збройних сил, Березовських по всіх цих і мав бути командуючим в майбутньому. Тому що він якраз займав посаду заступника командуюча з бойової підготовки. І я ж йому сказав, ти готовий прийняти на себе в такий тяжкий час. Я знав цю людину дуже добре. Ця людина пройшла була всі щаблі корабельної служби, штабів і все таке інше. Готовий. Як діяти знаєш? Знаю. І в першу ніч він почав діяти. А от мається на увазі батальйон, закрили штаб, підняли батальйон, видали зброю, а все, що було далі, мені вже невідомо. Тому що через день Березовський по телебаченню зачитав присягу. Тому така була ситуація. Дякую, свідок. Будь ласка. Сторона захисту, перехресний допит. Свідок, скажіть, хто запропонував вам очолити Міністерство оборони?
Міністерство оборони, рішення, ви тоді, значить, є на Раді Майдану, коли тоді формувався уряд, національний довірик. І коли після цього необхідно було уряд озвучити і представити на Майдані Незалежності, за вимогою афганців, які були, я був член Ради Майдану, і афганців, і народних депутатів, була запропонована моя кандидатура. Арсеній Петрович Яценюк тоді сказав, що має бути сугубо цивільний чоловік. Ну... Скажіть, Слідок, вам відомо, що президенти України Харчук і Кучма, колишні секретарі РНБО Марчук, Горбулін, колишній голова РНБО Смішко, патріарх Філарет просили Турчинова призначити міністром оборони генерала армії Віталія Радецького, який був готовий почати активні бойові дії та забезпечити оборону країни. Чому замість Віталія Радецького призначили вас міністром оборони? Ну, по-перше, мене і прошу зняти зазначене питання, тому що знову захисник оперує якусь інформацію, яка не досліджувалась в суді, вона нічим не підтверджена і не зрозуміла. Питання знято. Воно і не етичне, шановний адвокат. Так скажіть, здача Криму без бою була умовою вашого висунення на посаду? Шановний адвокат, завдячуючи тому, що Збройні Сили були приведені, ви зараз сидите в Києві, і маєте право виступати на цьому судовому засіданні. А тому, от ваша попередня влада, яку ви захищаєте, і готувала до здачі не тільки Крим, а пів України. Дякую. Скажіть, о котрій годині вас призначили на посаду міністра оборони 27 лютого? Вечірнє засідання 18. Десь воно закінчилось під 20, пізніше я зразу пішов. Згідно на... стенограми Верховної Ради вас призначили о 15 годині 15 хвилин. Чому ви на першу свою нараду приїхали тільки о 21 годині 30 хвилин? Що ви робили до цього часу? Неправдиве свідчення, вірніше, неправдива інформація. Свідчення протоколу вашого допиту, що Міністерство оборони, я прибув о 21.30 і зібрав генерала. То може це офіційний документ стенограми Верховної Ради, де зазначено, що за міністра оборони Тенюха проголосували о 15 годині 15 хвилин. Я вам доповідаю, і вечірнє засідання, яке відбулося в Верховній Раді, я зараз не пам'ятаю, які там години були, на вечірньому засіданні я був призначений. То однозначно було десь після 15. І тому, як призначили, так я і приступив до виконання. Відповідь зрозуміла. Наступне питання. Яку конкретну інформацію вам повідомив Володимир Замана, коли ви приймали у нього справи по Міністерству оборони? Ну, Замана більше спілкувався з Турчиновим, а не зі мною. Але я вам хочу сказати, що інформацію, яку давав Замана, вона не відповідала дійсності. І про ту роту, так звану, яку вони нібито відправили в Крим, це ще треба подумати, для чого ця рота була відправлена в Крим. Адже туди ж пізніше перемістився і колишній президент. Це раз. Друге, безпосереднє керівництво військами здійснює начальник генерального штабу. Моє завдання було приведення, забезпечення, адже тоді нічого не було, і введення воєнного стану, і прийняття мобілізації Верховної Ради. Скажіть, чи могли б допомогти ситуації на початкових етапах розвитку в Криму, а саме захоплення, щодо захоплення будівлі Верховної Ради Крим, щодо захоплення об'єктів в кінці лютого, чи могли б допомогти врегулювати ситуацію належні та своєчасні дії Служби безпеки України під керівництвом Наливайченка? Дякую, ваша честь. Ті дії, які відбувалися, це, звичайно, є завданнями і Служби безпеки України, і внутрішніх військ, тому що Збройні Сили України не воюють проти свого народу, а тому ці дії вони підлягають під виконання і під прийняття рішень цими структурами. Але, звичайно, воно був вплинув. Тільки чи були там кому виконувати це? Це вже не моє, як кажуть, відомство, і я за це відповідати буду. Згідно закону, вони повинні були, Служба безпеки України, внутрішні війська повинні були блокувати, здійснити і зробити. Але чи могли вони, це вже мені невідомо.
Чи відомо вам, чому не було запроваджено Службою безпеки України антитерористичну операцію в лютому, саме на початку цих подій, в лютому 2014 року? До цього свідка це питання не стосується. У вас є питання до цього свідка? Свідок перебував на засіданнях Ради національної безпеки, де, звичайно, всі ці питання обговорювалися. Ми допитували свідка Наливайченка. Ви могли поставити йому всі питання, які вважали за потрібне. До свідка Тенюха Ігоря Йосиповича. У вас є ще питання? Так, скажіть, чи підтверджуєте те, з чого ми почали наше судове засідання, чи підтверджуєте ви надані в протоколі допиту свідка показання про те, що на засіданні Ради національної безпеки і оборони дослівно відразу після мене виступив Полторак, який був уже командуючим Національної гвардії України. Дослівно сказав, я пропоную з гордо піднятими знаменами виводити наші частини з Криму. У відповідь я сказав, що краще застрелитись і в такому випадку я готовий на відставку негайно. Це я підтверджую. І до цього, коли я доповів свій план. Мій план полягав в тому, йти на прорив. Так, це війна. Другого шляху не було. Мій план не підтримали, тому я і подав відставку. Зрозуміло, дякую. Скажіть, що можете повідомити суду про план весняна злива? Чи реалізація цього плану могла завадити розвитку подій та зберегти Крим? Перше, навчання весняна злива якраз за моєю командою було підготовлено. Я це доповідав, ваша честь, на початку. В подальшому цей план мав перейти в другий план, який я вам сказав, це план вже на прорив. Чи змогло все це зупинити, цю машину, яка вже була запущена, сказати однозначно не можу. Все би залежало від розвитку подій, які мали би місце при початку бойових дій. Но те, що Збройні Сили знаходилися в жалюгідному стані, це факт. Скажіть, на час... Знову ж таки, це лютий-березень 2014 року. Чи були в Збройних силах України на той час, що розташовувались в Криму, військовослужбовці, які готові були захищати все ж таки Крим у випадку надання відповідної команди? Звичайно, були, і завдячуючи військовослужбовцям, завдячуючи морякам, і одне з перших завдань, яке я тоді поставив на початку березня, це було одне – тримати жорстку оборону, не допустити захоплення військових частин, для того, щоб ми мали час привести Збройні Сили і до прийняття політичним керівництвом рішення на застосування Збройних Сил. Завдячуючи цим військовослужбовцям, ми виграли дуже великий період часу, майже до 25 березня, де ми розгорнули Збройні Сили. Уже навіть за допитю нинішнього начальника Генерального штабу Муженка, який тоді відповідав за широкий лав, вони тоді для того, щоб зібрати один розрахунок радіолокаційної станції, то збирали цю радіолокаційну станцію по всіх Збройних Силах. От тоді такий був стан. Але дали можливість зібрати, згуртувати, відпрацювати. І тому ті дії моряків, які стійко не пішли на зраду і дали можливість нам виграти час для того, щоб зібрати Збройні Сили. Скажіть, чи відомо вам, чому не була виконана команда щодо повної бойової готовності? Що завадило Збройним силам все ж таки виконати ту команду, про яку ви казали, про приведення у повну бойову готовність? Збройні сили були приведені в повну бойову готовність. З 28-го розпочалося і 20-го закінчилося. І вже стояли всі по всіх районах, по всіх кордонах України. Хто потім дав вказівку після 28-го, чи відомо вам, на приведення Збройних сил у звичайну бойову готовність? У нас така була інформація. Шановний пане адвокат, трошечки ви неправильно говорите. Значить, приведення Збройних сил чи приведення військово-морських сил? Це ж різні речі.
військово-морських сил. Приведення Збройних сил відбулося згідно плану, і питань немає. І в тому ж числі і ті військово-морські сили, які входили. А на початковому етапі, за доповіддю генерал-полковника Воробйова, який виконував обов'язки начальника генерального штабу, він мені 27-го доповів. Я ж вже говорю, чому не приведені військово-морські сили в бойову готовність номер 1? Зранку була команда привезти, але її відмінив. Я говорю, хто відмінив? Діючий начальник генерального штабу, який зараз знаходиться в Севастополі. Так скажіть, а хто дав команду привезти бойову готовність зранку 27-го числа? Воробйов. А вам відомо, що за підписом саме Воробйова надійшла команда в Крим відмінити бойову готовність? Мені не відомо це. Кажіть, а з Іліним? Ілліє ж підлеглий, цей Воробйов же підлеглий був. Кажіть, а ви казали, що з Іліним спілкувались 27-го? Один раз. Один раз, 27-го. Чи можете ви повідомити, яким засобом зв'язку? Засекреченим засобом зв'язку. Тоді ще були спецзасоби. А відомо вам, що в цей момент 27-го саме він перебував в реанімації? Я ж вже вам говорю, окрім того, що вам Ілліє говорив, так я знав реальну, дійсну ситуацію. Правильно. Так званий гіпертонічний криз, це так званий. А вам відомо, що в цей госпіталь кожен день приїжджали два командувачі Чорноморського флоту до Ілліна? Чай пити? Скажіть, а чого ніхто з командуючих Збройних сил України з Києва не приїхав в той час до Ілліна того ж і не приїхав до Автономної Республіки Крим, щоб на місці здійснювати керівництво, підняти бойовий дух? Дякую за запитання. Підняти бойовий дух солдат і керувати процесами вже не з Києва. Дякую за запитання, дуже запитання. З першого дня я виступав на всіх закритих нарадах про те, щоб негайно в Крим вилетіла урядова делегація. Для того, щоб підняти, зорієнтуватися. Таке рішення не було прийнято, тому далі відповідати. Чи можете, ми бачили, що про це ви казали в своєму протоколі, чи можете ви пригадати та повідомити, хто голосував проти прийняття такого рішення? Зараз я вам такого я не можу розповідати. Рішення не було прийнято. Мені сказали, що я в допиті сказав, що прем'єр мені сказав, туди нема і нема з ким говорити. От і все. Чи підтверджуєте ви, я нагадаю, зацитую. Зацитую, на цій же нараді, це показання ваше, я наголошував присутнім, а саме голова СБУ був голова служби зовнішньої розвідки, начальник генерального штабу, міністр внутрішніх справ та інші представники сектору безпеки на тому, що необхідно створити урядову комісію, представники якої повинні вилетіти до Криму і звідти керувати тими процесами, які відбувались на півострові. У відповідь Яценюк Арсеній Петрович сказав, що цього недоцільно робити, оскільки таких представників нібито арештують в Криму. Це 28-го. Це я підтверджую, я це підтверджую. Чи можете ви повідомити, хто не підтримав і хто голосував проти запровадження вашого плану весняна? Весняна злива була здійснена, адже весняна реалізація весняної зливи здійснена, адже це приведення Збройних сил в готовність повністю. А подальші мої пропозиції і наполягання на прорив вони не були підтримані, тому я подав відставку. Чи можете повідомити ви, чому вже під час розгортання подій на сході країни замість застосування спецназу Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України були застосовані військові підрозділи під час антитерористичної операції? Чому під час розгортання подій на сході замість спецпідрозділів Служби безпеки та МВС? Але були... це запитання не до мене. Я вже на той час... Шановний Свідок, не ведіться на провокації захисту. Питання я не веду. Це провокація. Це провокація захисту. Дане питання не стосується даного кримінального провадження. Так, але воно стосується взагалі подій в Україні. Наступне запитання. Але ще дозвольте. От я хочу, шановний пан адвокат, також своє виборення сказати. Чому, шановні адвокати, опублікували допит мій, порушивши депутатську етику, раз, порушивши
таємницю досудового розслідування. Якщо ви такі чесні, то що ж ви опублікували? Мій допит, який я давав генеральній прокуратурі. Ігор Васильович, з цього приводу суд вже зробив попередження за неповагу до суду, проявлену захисником. Ми це вже обговорили, попередження адвокатом було зроблено. Тому чи є питання до свідка, чи ні? Тому захист і питав, чи то чи є правда в цьому протоколі, і він сказав, що це є правда. Шановний захисник, чи є питання до Ігоря Йосиповича? Свідок, поясніть, коли ви дізналися про спробу захоплення аеродрому Бережинки? Як ви зробували на цю інформацію, які ви дали докази? Я вже договорив, все вже було блоковано. На той час. Коли і блокували Бельбек, Бельбек блокував вже з були призначені о 15 годині, 15 хвилин. Блокування Бельбеку почалося пізно ввечері, 27 числа, коли ви проводили нараду в Міністерстві оборони України. У даному зв'язку питання, які ви дії вжили по деблокуванню або спробам запобігти захопленню аеродрому Бельбек? За безпосереднє керівництво і дії Збройних сил відповідає начальник Генерального штабу. Ви особисто віддали якісь наради з даного приводу посилити захист аеродрому? Начальник генерального штабу чи ні? Начальник генерального штабу професійна людина, і всі відповідні накази він дав. Тому, будь ласка, питання. Які накази дав начальник генштабу? Я вам кажу, питання до нього. Я не відповідаю за начальника генерального зараз штабу. Зараз відповідаю за себе. Шановний захисник, наступне запитання, свідок відповів. Запитаємо вашу переадресуємо ваше запитання начальнику генерального штабу. Шановний суд, зв'язку з цими показаннями у захисту є прохання і для відтворення тієї обстановки, і для з'ясування щодо наказів, які надходили, в тому числі, чи надходила повна бойова готовність, відтворити відео, яке ми надали. Що саме захист? Зараз ми уточнюємо вам. Доходимо до сьогодні про питання. Акт номер 2, диск, другий диск. Там тільки одне відео на цей диску. Події відбуваються на телеканалі 1+1. В прямому ефірі відбувається спілкування безпосередньо свідка з командиром однієї з військових частин, під час якої якраз і обговорюється реагування Києва, надання наказів, в тому числі і питання бойової готовності щодо тих подій. Тобто в прямому ефірі виступає командир збройної частини, який тримає оборону в Криму, в одній із збройних частин. При цьому свідок знаходиться в телеефірі і спілкується з цього приводу, в тому числі щодо команд. Тому це є важливим і ми просимо відтворити. Думка прокурора. Звісно, ми заперечуємо. Свідок зо три рази вже повідомив, що він виконував обов'язки міністра оборони України. Він так само захиснику роз'яснив, що бойове застосування збройних підрозділів здійснюється на підставі відповідних наказів та розпоряджень начальника генерального штабу. А тим паче будь-які коментарі у прямому ефірі на телефонні дзвінки когось з військовослужбовців ні ані розпорядженням, ані наказом на застосування чи будь-що. Тому я вважаю, що це зайве витрачання часу. Але тим паче свідок може сам відповісти на будь-яке питання, якщо захист все ж таки його чітко сформулює, конкретизує, і воно буде зрозуміло для свідка, і він відповість, а не буде коментувати всі свої відеовиступи на всіх телеканалах. Шановний суд, шановний прокурор, ну, по-перше, це не наш виступ, а виступ Тенюха, і він має назву «Тенюх обвинил українських воєнних в плохом воспитанні і призвав виконувати присягу». Тобто ми зараз повинні встановити, хто все-таки должен был выполнять мероприятия по защите объектов. В даному випадку щойно свідок заявив, що надавались накази, були відповідні моменти, проте з відео вбачається, що командир частини якраз і запитує відповідні накази. Тобто до командирів ці накази не доходили.
І з приводу цього ми просимо, це перший пункт в нашому акті, відеозапис у відрізках хвилина 18, 3 хвилини 45. З хвилини 18 по 3 хвилини 45 і з 6 хвилини 25 секунд по 8 хвилину 25 секунд. Тобто по дві хвилини, які якраз стосуються цього. Сприйняв ваше прохання, однак я думаю, що зрозуміло суть вашого навіть запитання. Ми зараз спробуємо почути відповідь, а вже після відповіді визначимося, необхідно додатково щось переглядати чи ні. Будь ласка, Ігор Йосифович, можете продовжити. Дійсно, мало місце таке передача. Також спланована передача, про що я і сказав, був ведучий, і вона з гідністю, Бог здоров'я, пізніше вибачилася. Так, що стосується цього командира? По-перше, це не командир, а заступник командира з виховної роботи. Раз. По-друге, коли він вже виступав, вже частину здали, і Вінник, заступник командира частини, вже цю частину здав. Третє, статут внутрішньої служби Збройних сил України, який затверджений Верховною Радою України, затверджений вищим законодавчим органом, стаття 58. Командир є єдиноначальником і особисто відповідає перед державою за бойову мобілізаційну готовність довіреної йому військової частини. Іде перелік всієї відповідальності за збереження озброєння, боєприпасів, бойової техніки і таке інше. Командир відповідно до посади повинен діяти особисто і вимагати від підлеглих виконання вимог Конституції України і всіх чинних законів Міністерства оборони і Верховної Ради і в цілому законодавства України. Це вам відповідь. Тому що отримали чітке право на застосування зброї. Зброї не застосували. А тому, що вони вже перейшли на сторону, ото якраз та частина, яка перейшла на сторону Російської Федерації. Я одному із командирів кораблів дзвоню по телефону і запитую, скажу, чому ви не стріляєте, не відкриваєте вогонь? Відповідь. Ну як я можу? Я ж в центрі міста. От якраз та політика, яку проводила попередня влада, на повністю з русифікацією, на повністю, будемо говорити, усунення України правих і правильних від посад і довела до того, що відправили при мені, коли я був командуючим, була Гуцульська рота в Феодосії. У Чорноморського флоту там піна з роту йшла, що це такі тенів задумує? Гуцульська рота в Феодосії. Що вони тільки не писали і не виписували? В 10-му році тенів пішов, Гуцульська рота зникла. Замість Гуцульської роти був комбат Андрій Андрій, замість комбата Андрія Андрія з'явився зовсім другий. Закінченням другим, і тому і перейшов, і служить зараз Росії. І це відповідь вам на ту телевізійну передачу. Правильно я йому сказав, я хотів більше йому сказати, але не міг по телебаченню. Не з міністром оборони виходить, навіть, до речі, в порушення всіх вимог, майор, а лежить і кров'ю захищає свою частину. Оце було би правильно. Свідок, ви зараз розповідаєте, я так розумію, про заступника командира Керченського батальйону морської піхоти Олексія Нікіфова. Правильно, якого по каналу водили і показували. Правильно. Нікіфов. Я ще раз прошу, давайте вирішимо питання, переглянемо це відео, тому що свідок досить емоційно документував його. Я зачитав вам статути внутрішньої служби і не більше. Шановний захисник, з усією повагою, не вбачаємо ми підстав. Свідок відповів доволі чітко, розгорнуто. Відповідь його суду зрозуміла без перегляду будь-яких відео. Наступне запитання. В такому випадку, як ви можете пояснити, що військовослужбовця, командира частини Мамчура, який з гордо піднятим знаменем залишав частину в подальшому, відмітили високими державними нагородами, а цей командир, який казав, що готовий захищати, і залишили ще люди захищати військову частину, є в ваших висловлюваннях таким, що не виконав командирського обов'язку? Шановний суд, не зовсім
зовсім зрозуміло питання захисту. Прошу зобов'язати конкретизувати, якими так, саме так. Нагородами, кого нагородили, а кого не нагородили. Якими нагородами був нагороджений? Ми не про свідка, ми кажемо про Мамчура. Депутат, депутат. Якими нагородами був нагороджений? Ми надавали, шановний суд, я не можу назвати чітку назву нагороди, це орден, це державний орден або княгині Ольги, або Володимира, це державний орден за мужність, відвагу якраз по тих подіях. Це депутат блоку Петра Порошенка, який з усіх телеканалів і всі бачили, як захищав свою власну частину і як виводив солдат, здавши попередню зброю у склади з гордо піднятим, високо піднятим знаменем, і який не виконав, як ми зазначали, не виконав командирського обов'язку. В чому різниця по аналогічних ситуаціях? Чого одного командира за такі дії до нагороди привели, а по іншому командиру ви кажете, що він не виконав обов'язок, захищаючи власну військову частину? Я вам скажу одне. Статути, вони для всіх одні. Все. А які дії, що це вже не стосується мене? Чому одного нагородили, чому ні? З 12 тисяч військово-морських сил 10 тисяч перейшло наступну вогу. От і все. З 12 10? Так. Свідок, ви прозитували щойно вашу розмову з Олексієм Нікіфором, але забули сказати те, що він вам намагався, щоб ви почули. Він казав, що жодного разу ви навіть не телефонували його командиру. Жодного разу представник Генштабу, командування ВМС за весь час подій в Криму не прибув до його військової частини. Тому поясніть, будь ласка, чому після призначення ви особисто не виїхали в Крим або не відправили туди своїх підлеглих? Відповідаю. Якщо міністр оборони або начальник Генерального штабу буде виїжджати до кожного майора, то це будуть не збройні сили, це буде не до кожного майора. А слухайте, ви мене не я вас не перебував. А тому не треба мною маніпулювати. Я вам український адмірал, а не просто. Зрозуміло? Тому не треба маніпулювати. Я вам відповідаю. Тому оце шоу, яке було влаштовано, воно було влаштовано спеціально. Як це так, отак зразу і майори, зразу телекамери, і зразу ефір. Я відгукнувся, до речі, на ефір, коли я. Пів першої ночі включає телевізор і перебиваєте. Слухайте уважно, я ж вас не перебивав. Я слухав цей ефір, коли кричали на весь екран. Пане міністре, прийдіть, пане міністре. Я прийшов. Я прийшов, але я ще годину чекав. В студію прийшов. В студію, але я ще годину чекав. Треба було прийти в Крим. Ви мене послухаєте чи ні? Ви слухаєте мене. У всьому є закони і діють відповідно до законів. І тому майор повинен був захищати частину. Я і зараз на цьому наполягаю. Тому що статути написані для виконання, а не для добровільного обговорення. Через статути живе всі Збройні Сили не тільки нашої держави, а й других держав. І там все чітко написано для Нікіфорова. Хай чітко, особисто, хоча він і не командир, особисто відповідає перед державою, навіть не перед міністром оборони, перед державою. Ви сказали про засідання 23 вересня, так? На якому тільки ви один проти були виведення військ з Криму, так чи ні? Можете підтвердити? Все написано, ви ж маєте мій. Я підтверджую все, що я дав свідчення в Генеральній прокуратурі. Поясніть в такому випадку всі телепередачі, а це було за день до цього, 22.03.2014 року, ви сказали Олексію Нікіфорову складати списки військовослужбовців його військової частини для виведення на тероркову Україну. На якій підставі ви казали йому вже складати списки на виведення, тоді зараз ви кажете під присягою, що ви були проти виведення військ і навпаки вимагали йти на прорив. Коли ви кажете неправду? Зараз ще я говорю правду і тоді, і зараз говорю правду. Нікіфорову я сказав, що мені дуже жалко, що він так погано виховав своїх. Чому, якщо ви були проти виведення військ, ви йому за день до цього рішення вже наказали складати списки на виведення? Я ніяких наказів Нікіфорова давати не міг, тому що Нікіфоров накази дає начальник Маша, Генерального штабу. Шановний суд, у зв'язку з цим ми повторно просимо переглянути це відео. Там зафіксовано слова пана Телюха Олексію Нікіфорову скласти список військових
на виведення з Криму. Це 22 березня 2014 року, коли ще рішення навіть РНБО з цього приводу не було ухвалено. Шановний захист. Отже, наполягаю, щоб ви перейшли до питань, які стосуються обвинувачення. Чи є ще такі питання? Свідок, поясніть, в Криму Сергій Гайдук з 2 березня був командуючим ВМС. Які дії він вчинив, перебуваючи на цій посаді по захисту Криму? І які військові частини він відвідав і з якими військовими спілкувався щодо подій в Криму? Ці питання стосуються начальника Генерального штабу. Я всередині відповідаю за збройні сили. Ви сказали, що команди по захисту аеродрому Бельбек надавав начальник Генштабу. Поясніть, будь ласка, прізвище, ім'я, по батькові цієї особи. Начальник Генерального штабу був призначений Михайло Куцин, і всі дії, які стосувалися збройних сил, як головнокомандуючий, здійснював він. Я здійснював свої згідно своїх положень, він здійснював свої згідно свого положення. Куцин не заявлений свідком обвинувачення, тому ми просимо вас дати відповідь, який наказ Куцин дав вам щодо повернення стула аеродрому Бельбек. Ви як міністр маєте знати, які накази видають ваші підприємства. Ще раз кажу, у кожного є розписані свої функціональні обов'язки. Що повинен міністр, а що повинен начальник Генерального штабу. Наступне запитання. Вам відомо, що після ситуації в Бельбеку саме Інгін ще 27.02 віддав наказ роті морської піхоти з Феодосії перекинути цю роту в аеродром Кіровський для посилення охорони цього аеродрому, який ще був повністю українським. Поясніть, вже 28-го, коли ви були міністром оборони, по 22-й годині 20 хвилин ці морські піхотинці з Феодосії отримують наказ повернутися в пункт постійної дислокації. Після цього відбувається захоплення аеродрому. На якій підставі ви надали цей наказ залишити посилену охорону аеродрому Кіровський? Шановний свідок, на даний час захисник насправді цитує пояснення Ільїна. Ільїн ще не допитаний. Майте на увазі, що ви будете відповідати на дане запитання. Будь ласка, ви можете відповідати. Ні, але я скажу одне, що мені відомо, коли Ільїн 250 морських піхотинців сюди, під Василькову, для розгону Майдану. Це мені відомо. А всі подальші дії... Вас зараз запитують про Крим. А я вам відповідаю. Це дії начальника Генерального штабу. Про те, що команда надійшла залишити аеродром Кіровський, розповіли свідки в цьому процесі, це морські піхотинці з Феодосії, які допитувалися в грудні цього року. Нема питання. Вони зазначили, що такий наказ надійшов 28 числа, і ви вже були міністром на той час. Шановний суд, прошу зняти дане запитання, тому що воно ґрунтується на показаннях або свідченнях. Уточнення. Ви такий наказ надавали свідок чи ні? Не надавав. Безпосереднє керівництво Збройними силами здійснює начальник Генерального штабу. І тому він має свої повноваження, я маю свої повноваження. Ваша відповідь зрозуміла. Наступне запитання. Свідок, з якою метою ви приховували від суспільства, що Україна має дійсно достатньо сили засобів для захисту Криму? Тоді я вам задам зустрічне запитання. Ми вже змінили збройні сили порівняно з 2014 роком. А чому ми зараз не йдемо і не воюємо? Питання, чи приховували ви чи ні дійсні сили засоби в Криму, які могли протидіяти загрозам? Я нічого не приховував. Все доповів згідно реальної обстановки, яку доповів начальник Генерального штабу, який відповідає за безпосередні війська, і за реальний стан, який ми побачили, коли почали приводити збройні сили. Свідок Манчук, коли він допитувався в цьому судовому процесі, він повідомив, що тоді від військових, від суспільства не доводилася інформація про реальні обставини, про сили і засоби в Криму. Однак зараз йому вже, як народному депутату, і як військовому діючому, відомо про те, що були сили у української армії, яка мала бути задіяна. Що ви можете пояснити даному питанню? Якби було призначення, не відповідає дійсності. Ваше честь, він підтвердив цю інформацію. Переформулюйте запитання, бо воно дійсно містить собі неправдиву інформацію. Якщо ви стверджуєте, що ви не враховували обставини про сили і засоби військових сил в Криму від суспільства і від військових, які там знаходилися, чому тоді полковник Мамчур стверджує, що такі сили і засоби в дійсності були? Суд знімає дане запитання. Наступне.
Скажіть, коли, у якій годині і в якому приміщенні ви робили доповідь Турчинову про стан Збройних сил України після свого призначення? Про стан Збройних сил України я заявив з трибуни Верховної Ради. Після вашого призначення 27 числа, проведенням засідання Ради національної безпеки та оборони 28-го, чи робили ви доповідь Турчинову до або під час засідання РНБО щодо стан військових сил, які здатні обороняти Україну? Для того, щоб перевірити реальний стан, тому я вимагав переведення Збройних сил в готовність повну. І по реальних результатах, неважно слухати, і по розслідуванню, яке було проведено, була зроблена реальна, правдива, дійсна доповідь про реальний стан Збройних сил. В інтерв'ю Турчинова він каже, що приймаючи рішення щодо захисту України, він керувався інформацією Міністерства оборони про наявність лише двох батальйонно-тактичних груп і декількох вільних підрозділів загальною чисельністю до 5000 осіб, здатних хоч якось виконувати завдання. Ви підтверджуєте, що саме таку інформацію Міністерство оборони передало виконуючому обов'язки президента? Вони суть нас протестують, Турчинов ще не допитався, тому будь-яке послання на інтерв'ю не доцільне. Що це за інтерв'ю, будь ласка, сторона захисту відкрила? Сторона захисту відкрила дане інтерв'ю, та чи приєднала вона його до матеріалів справи? Ми не відкривали це інтерв'ю. Тоді питання знято, наступне запитання. Я перефразую питання, чи відповідає дійсності, що ви доповідали саме про 5 тисяч військовослужбовців, які здатні хоч якось боронити Україну? Я вам доповідаю третій раз. З трибуни Верховної Ради, офіційно заявив. Ви не чуєте? Я не питаю, ви не чуєте? Де? Я питаю, яку кількість військових ви заявили? 6 тисяч. 6 тисяч. Так точно, 120 тисяч. 300 тисяч армії в Україні. А хто сказав, що було 300 тисяч армії? Скільки було армії на той час в Україні? Шановні, ваша честь. Ну, по-перше, це називається, так я собі просто, для шоу, для телекамер. Тому що в нас і зараз такої чисельності немає. Так що дякую вам за ваше запитання. А яка чисельність, я не можу вам говорити. Я чітко доповів на Верховній Раді, яка реальна готовність сил. Все. На підставі яких даних ви повідомили про те, що тільки 6 тисяч військовослужбовців готові до виконання своїх обов'язків? Доповів на підставі доповіді начальника Генерального штабу, який проводив і здійснював і виконав розгортання Збройних сил України. Прізвище на відповідь? Михайло Куцин. Слухайте уважно, не один раз. Дякую. Скажіть, хто був ініціатором проведення засідання РНБО 28 лютого? Я отримав команду, я прибув. Хто був ініціатором, я не знаю. Скажіть, чи відповідало приміщення, в якому проводилося засідання РНБО, вимогам захищеності інформації? Питання вже це було знято. Захист, ви забуваєтесь? Ще є запитання до свідка? Скажіть, що мав на увазі Турчинов, коли на засіданні РНБО повідомляв, що Америка нас жорстко попереджає, Європа... Дане питання необхідно буде задати Турчинову. Ще є питання до цього свідка? Скажіть, якщо ви були готові боронити Крим, чому ви не голосували за введення воєнного стану на засіданні РНБО 28 лютого? Перше, за воєнний стан виступав завжди, як такого там голосування не було. Згідно стенограми засідання, Турчинов поставив на питання введення воєнного стану, і тільки він один з усіх присутніх проголосував за це рішення. Формально чи ні, але це зафіксовано у стенограмі. Тому запитання до вас, чому ви не голосували за введення стану, хоча ви кажете, що ви дійсно наполягали на цьому. Дякую. Як такого голосування не було, тому й не голосував. Тобто стенограма, яка розповсюджена зараз, вона сфальсифікована? Вона не сфальсифікована, вона написана. Але я кажу, як є. От і все. Поясніть, чому Верховний Головнокомандувач не скористався положеннями Конституції України і не ввів воєнний стан, якщо він особисто вважав, що в цьому є необхідність? Це питання до нього. Як міністр оборони, ви можете прокоментувати, чи був він зобов'язаний вводити воєнний стан з огляду на інформацію, яку ви доповідали? Як міністр оборони відповідає за себе, я не відповідаю за дії других вищих посадових осіб. Все, що я доповів, все я відповідаю.
Скажіть, ви особисто бачили звернення полковника Юрія Мамчура від 13 березня 2014 року з проханням видати письмовий наказ про застосування зброї? Ні. А в який раз говорю? Керівництво безпосередньо військами здійснює начальник Генерального штабу. До вас запитання як до міністра. Оскільки з вами не було зв'язку жодних команд, зрозуміло, ви не надавали, даний військовий був змушений записати до вас особисто відеозвернення, поширити його в мережі YouTube. Тому питання, чи бачили ви це звернення і як ви його на його відреагували, якщо ви його передивилися? Прошу зняти це питання. Свідок вже з десяток раз повторив, що питання застосування військ відноситься не до його компетенції. Пан захисник не може це почути і зрозуміти, постійно задає одні ці самі. Погоджуюсь, питання знято. Наступне запитання. Скажіть, в інтерв'ю і зараз ви повідомляли, що віддавали наказ про застосування зброї, саме письмовий наказ, 3 березня, і потім видали ще два такі накази письмові. Скажіть, де зберігаються ці накази, яким чином вони були доведені до відома військових? Перше, значить, накази зберігаються в Міністерстві оборони, це раз. Друге, в наказному відділі. На засідання, яке проводив в Міністерстві оборони Верховний Головнокомандувач, коли вбили тоді прапорщика, це вже був черговий раз дано дозвіл на відкриття вогню. Як ви можете пояснити, що в листі Міністерства оборони України від 21.11.16 року зазначено, що накази про застосування зброї, відкриття вогню за підписом міністра Тенюха у міністерстві відсутні? Це я не знаю. Чекайте, що це за матеріали? Це матеріали журналістського розслідування, там є скарга. Вони відкриті стороні обвинувачення та чи приєднані вони до справи? Ні, ваша честь. Питання знято, наступне запитання. Поясніть, 11 березня 2014 року з трибуни Верховної Ради України ви заявили, що українські військові не мають юридичного права починати воєнні дії в Криму. Які дії ви очікували від наших військових після цих слів, сказаних на всю Україну? Шановний депутат, ваша честь. Значить, військові діють і живуть згідно військових статутів. Тобто, згідно військових статутів, вони мали повне право стріляти, вбивати. Я вибачаюсь, але ви послухайте, що я говорю. Скільки можна перебувати? Шановний захисник, ви вже мали можливість переконатися, що свідка адмірала ви не зможете перекричати і перебивати. Тому дослухайте до кінця відповідь. Свідок, спочатку почніть і до кінця можете відповідати. Ваша честь. Тому, згідно статутів, військовослужбовець любого рівня, від солдата до командира, мав право і повинен був стріляти, якщо в його на території його частини заходить чужа постороння людина. Це перше. З трибуни Верховної Ради я заявив про те, що для початку операції і для застосування Збройних сил за межами військових частин вони можуть діяти тільки на основі, коли буде прийнятий воєнний стан. Це правовий військовий стан, який дає правову основу застосування військовослужбовців. Щоб не було пізніше так, що військовослужбовець, який став захищати, пізніше став злочинцем. Це не я написав, це закони України. Дякую. Дякую. Наступне запитання. В показах на досудовому розслідуванні ви казали, що видали накази про дозвіл на застосування зброї для відсічі нападів на військові частини. Проте ЗСУ Криму в багатьох випадках через Раду не виконали положення статутів і законів. Поясніть, військовослужбовців аеродрому Бельбек, Феодосійського батальйону морської піхоти, ви також вважаєте зрадниками? Відповідав вже на це питання. Він не сказав, ваша честь, що вважає їх зрадниками. Просимо відповісти все ж таки. Тому що одні зрадники, другі герої. Наступне запитання, будь ласка. У випуску «Факти ICTV» було зазначено, що ми це долучали вже до матеріалів провадження і оглядали цей диск, що за день до штурму батальйони морської піхоти за вказівкою зверху всю свою зброю військов здали на склад. Це йде мова про батальйон морської піхоти Феодосії. У зв'язку з цим морські піхотинці рукопашно захищали свою військову частину. Тому запитання, хто надав наказ з Києва про здачу зброї морськими піхотинцями Феодосії на склад?
Ваша честь, знаєте, по телевізору дуже багато росіяни робили дуже гарних фейкових спецоперацій. Тому відповідати на запитання, які CCTV, щось на екрані хтось сказав, це просто нереально. Тому що... Вашого відома це казав військовий, який потім вийшов в Україну, і він готовий підтвердити. Я вам одне хочу сказати. Надійшов наказ здати зброю на склад. І потім, коли захоплення було, рукопашно захищали свою військову частину. Так, вам про такий наказ, щось відомо? Про такий наказ мені невідомо, такого наказу взагалі не могло бути в природі. Дуже багато для того, щоб оправдати свою недієздатність або невиконання статутів, вони покривали тими питаннями, що не було наказу. Я вже вам який раз кажу. Якщо б Тенюк був командуючим ВМС в той час в Криму, мені не треба було ніяких указів Києва. Тому що Тенюк знав би, що робити і діяти. Як би пізніше події розвивалися, це вже питання друге. І тому ті байки, які розказують, що не хотіли, от є статут, затверджений найвищим законодавчим органом держави і підписаний президентом. Які можуть бути запитання? Скажіть, слова «стояти», «не провокувати», «тримайтеся» належать вам чи ні? Коли був мітинг біля Міністерства оборони, мабуть, можливо, і говорив, стояти, сказати. А адресу командирів військових кораблів, ви казали такі слова чи ні? Я говорив тримати оборону, бо ж мобільно. Стояти, провокувати, не провокувати, тримайтеся. Належить вам? Ні, не належить. Це не ваші слова. Ви проти них відказуєте. Я сказав стояти, тримати оборону. Не провокувати. А провокувати, знаєте що? Це за межами частини. А на території частини ти, господи. За межами частини мені. Я тому і на Верховній Раді сказав, що треба прийняти воєнний стан, щоб Збройні Сили могли діяти за межами частини. Скажіть, за словами колишнього заступника Генштабу Юрія Думанського, у вересні 13-го року українські військові виявили в бухті українського флоту розвідбуйки. Після цього Генштаб прийняв рішення укріпити військове з'єднання в Криму 4 батальйонами і 3 розвідувальними підрозділами. Усього 3 тисячі чоловік. Це була 25-та десантна бригада, 79-та і 95-та аеромобільна бригада, 80-й аеромобільний полк, розвідники 74-го розвідцентру і 8-го полку спецпризначення. З вказаними частинами проводилась підготовка на випадок ситуації і був прописаний протокол на випадок вторгнення в Крим. Чому цей протокол не був вами задіяний? Я на це вибачаюсь, прошу зняти дане питання, тому що даного свідка ми допитували в залі судового засідання. Захист погоджується, що цей свідок не допитаний. Шановний суддя, можу перепрозивати питання. Чи відома вам інформація про чи всі військові підрозділи, які я назвав, перебували в Криму згідно розробленого протоколу з вересня 13-го року? Шановний суд, прошу зняти дане питання, тому що вона не гарантується на дійсності і дана інформація не підтверджена. Я прошу свідка підтвердити або спростувати цю інформацію, тому що вона широко була поширена в фейсі. І ще раз сформулюйте запитання. Ті військові підрозділи у кількості 3 тисячі чоловік, 25-та десантна бригада, 79-та і 95-та аеромобільна бригада, 80-й аеромобільний полк, розвідники 74-го розвідцентру і 8-го полку спецпризначення. Чи були вони перекинуті в Крим в рамках розробленого протоколу на випадок вторгнення в Крим? Коли? Після вересня 13-го року. Значить, якого протоколу? В 13-му році. Шановний суд. Мене зрозуміло, хай уточнення якого протоколу. Якого протоколу захист може уточнити? Шановний суд, я ще раз. Будь ласка. Колишній заступник начальника Генштабу Юрій Думанський розповідає в своєму інтерв'ю, що у вересні 13-го року були виявлені... Шановний захист, ми допитуємо свідків безпосередньо. Сформулюйте, будь ласка, своє питання без посилання на тих осіб, яких ми ще не допитали. Вам відомо про наявність в Криму вказаних військових підрозділів, які були перекинуті туди для посилення військової сили в Криму України? Ну, в 13-му році я був на пенсії, це перше. Друге, запитається генерала Думанського, генерала Януковича, який давав наказ по всіх Збройних силах підтримувати режим тоді, коли українці повстали, і які телеграми він давав війська. І третє, значить, чому ж він
як діючий на той час генерал і не виконав те, що ви задали. Я тоді був не в збройних. Ви були міністром оборони з 27 лютого. Чому ви не задіяли цей протокол, який був розроблений його колегами, саме на такий випадок? Чому ви не наважились дати вказівку задіяти ці військові частини, які чекали вашої команди в Криму? Шановний, прошу зняти дане запитання. Хай конкретизують захисник, який саме протокол і яких саме таких дій. Дійсно, шановний захист, з усією повагою, декілька разів суд вам пропонував уточнити, конкретизувати, послатися на встановлені вже обставини або ті обставини, які були досліджені. Ви цього не зробили, тому ваше питання знято. У вас ще є питання до свідка? Є питання. Будь ласка. Скажіть, на якій підставі Курсин перших 16 березня 2014 року дав команду розвернути літаки, які вже були підняті і летіли на Крим відповідно до цього протоколу? Прошу зобов'язати або перефразувати, або послатись на конкретні докази, на які посилається зараз. Погоджуюсь, будь ласка. Поясніть, чи була нарада в Міністерстві оборони України, в тому числі в присутності генерала Муженка, про те, що розпочата передислокація сил військових з материкової частини в Крим? Невідомо коли, дата. Уточніть дату. Це перші числа березня. Будь ласка, свідомо. Зрозуміло питання, достатньо конкретне. Ваша відповідь. Моє такого про це ніяких нарад не було, про це мені невідомо. Наступне запитання. Чи давали ви або ваші підлегли команди зупинити цю військову операцію, яка вже була розпочата? Яка військова щойно заперечує цю операцію? По перекиданню сил. Щойно свідок заперечив ваші твердження, ви задаєте наступне питання. Свідок, я хочу, ваше щось останнє питання, щоб свідок все ж таки підтвердив, що такої операції не було. Що літаки на Крим не були підняті, і військові з материкової частини в Крим не перекидались, і ви або ваші підлегли команду розвернути літаки не давали. Я бачу, свідку зрозуміло запитання, тому я дозволяю відповісти. Будь ласка. Ваша честь, розмова йде про план навчання весняної зливи, який наказав і за моєму зробили. Тепер скажіть, хто з наказав ці літаки розвернути, посадити назад. А тому, ніяких питань тих не було. Про які говорили? Заперечується дані свідок. Наступне запитання. Немає вашої. Ваша честь, відсутні запитання. Свідок, ми щиро дякуємо за ваші відповіді. Всього вам найкраще. Дякую.